Вітаю! Сьогодні у відео я вам хочу дати рекомендації щодо збірки дуже цікавої головоломки, яка виготовлена за допомогою 3D-друку. Це є колекційна головоломка, її немає в масовому виробництві. Вона називається рибне рагу. Від бренду X-Square. До речі, у мене на каналі є ціла серія відео щодо розпакування головоломок від цього бренду. На початку мого відео я прошу вас підписатись, підтримати канал. Там ви зможете знайти дуже багато відео щодо розпакування, а також презентації цікавих головоломок. Почнемо. Цей кубик я придбав десь приблизно 2 чи 3 місяці тому назад. Це ніяк не було мені часу його зібрати. Але все-таки на тому тижні я досить плідно провів, мабуть, 4 вечора, як мінімум по 3 години. І розібрався, і зібрав декілька разів цей кубик. Ось ви бачите, як він рухається. При повороті він втрачає свою форму. Десь він схожий на куб Мелті А. Що я вам хочу сказати? Перша моя порада. Це те, що його можна зібрати, цей кубик, використовуючи фактично всі основні формули кубика 3х3. Але при збиранні ось цих елементів, ребер, а також кутів верхньої частини на останньому етапі збірки, треба буде трохи досить подумати. Яка моя перша рекомендація? Це треба зібрати, це збирається інтуїтивно. Ви підставляєте так, щоб грані кубика дозволяли його рухати. Бачите, тут ми не можемо. Ви збираєте в першу чергу оцю частину кубика. Помаранчевий, центральний елемент, ребро одне, друге, кут, зелений елемент, ребро, кут і жовтий. Ребро, кут. Починати треба з цієї частини. Я починав спочатку тут збирати, тут збирати, тут збирати. Нічого в мене не вийшло. Тому самий, мені здається, правильний метод – це спочатку зібрати ось цю частину кубика. Потім, підбираючи рухи на 3 основних осях, верхньої, правої, лівої, можна зібрати всі інші елементи. Тобто ці кути, ребра, а також верхню частину. Що ж тут саме цікаве? Це те, що при збиранні ребер на бокових частинах
на цих я використовував стандартну формулу кубіка Рубіка. Ось, наприклад. Така ж формула діє при збиранні цих елементів. Але ще раз хочу вам зазначити, що не завжди так виходить. Чому? Тому що при збиранні іноді деякі кути не підходять і необхідно провести, кути і ребра не підходять, додаткові рухи. Показати я вам зараз не можу це. Я не хочу розбирати кубик, тому що це відео буде на 3 години. В основному, після того, як я розібрався, мені треба було 3 години, щоб його зібрати, цей кубик. Далі, після збирання, використовуючи основні формули кубика 3х3, я збирав верхню частину, цей третій рівень, верхню частину кубика, використовуючи стандартні формули кубика 3х3. Лінія, тут також лінія, або так, або так. Після чого, після збирання білого хреста, я такою ж формулою рибкою переміщував центри. Не центри, вибачте, а ребра. Але зразу хочу вам сказати, що основним ребром при збиранні 3-го рівня є ось це зелене ребро. Воно тут розділено на 2, на такий трикутничок і на таку трапецію. Не помаранчеве. При збиранні, коли я збирав помаранчеву частину, зібрати кубик, це, мабуть, пов'язано з геометрією, самою геометрією, мені здається, самого цього куба. Зібрати кубик в мене не виходило. Тому треба зібрати спочатку ось цю частину кубика. Вона в основному збирається ось на цьому ребрі. Потім при перестановці ребер завдяки цій формулі збирається білий хрест. Тобто хрест має бути зелена трапеція, зелений трикутничок, червона біла трапеція, тобто ребро, і синя-біла. Тут при збиранні ребро, вас щоб не лякало, буде виглядати теж трапецією. А ось ця частина кубика, зелений куточок, помаранчевий, і цей куточок, ось ця частина, це буде кут. Ось це буде кут. Не це буде кут, не оця частина, а разом з помаранчевою. Тобто ось кут. Далі, після збирання цього жовтого, вірніше, білого хреста, ми використовуємо формули. До речі, вибачте, ще не сказав, що, знову таки, для переміщення
кутів, щоб вони були правильно, ми використовуємо теж стандартну формулу кубіка Рубіка 3х3. Але тут є нюанс, те, що не завжди, враховуючи, що геометрія кубіка змінена, ви під час використання цієї формули просто прокручуєте і дивитесь, як я, отак, наприклад, бачите, ми не можемо. Ви могли змінити, використати цю формулу. Далі, після збирання цього білого кута, ось цього кута, далі ви розставляєте. Тут це, чесно кажучи, зайняло у мене фактично 2 вечора, щоб розібратись, як перевернути ці кути. І є тільки одне положення, з якого його можна зробити. Можливо, хтось іще розібрався, але я знайшов тільки один вихід. Тобто, щоб змінювати кути, зараз я цей кубик зберу на секунду. Так. Щоб перевернути ці кути білим догори, і щоб вони станули, треба використовувати таку формулу. У мене тут, коли я робив, куча всіх формул є. Вам буде, можливо, цікаво, можливо, ні. Але працює тільки одна формула, щоб перевернути кути. Це D, R', D', R. Після того, як ви перевернули цей кут, ви підставляєте інший кут і проводите точно таку ж, повторюєте точно таку ж формулу. Я чому вам кажу про цей момент? Тому що він фактично є основним. Для того, щоб розібратися, як перевернути ці кути, я фактично втратив, мабуть, процентів 60 свого часу. Тому що було, перше, це те, що я розібрався, що основним є, треба в першу чергу зібрати оцей трикутничок зелений і трапецію цю зелену, що це є ребро. Тому що якщо це зібрано, а це не зібрано, кубик мені не вдалося зібрати. Тому, ще раз, наголошую вам на основний момент, це те, що треба збирати під ребром, маю на увазі під ребром, це спарених цих 2 елементи. Зелену трапецію, зелено-білу, зелено-білий трикутничок. Інша сторона, інше ребро, це помаранчеве-біле, помаранчево-синє, вірніше, біло-синє, біло-червоне. А далі переставляємо кути, знову ж таки використовуючи формулу 3х3 і дивлячись, щоб розрізи кубика дозволяли це робити. Збираєте, розставляєте ці кубики на свої місця, а потім формулою з цього положення синє, червоне, біле, жовте, завдяки формулі D,
R', D', R, ви перевертаєте ці кути. Можливо, хтось іще зібрав цей кубик, тому він, в принципі, колекційний, і я, чесно кажучи, навіть не бачив ще ні одного відео щодо збірки цього куба. Це, мабуть, перше відео. Можливо, в мене воно вийшло не досить інформативним, але той, хто збирається купувати цей кубик, звісно, знає, тому що він складний, знає набагато більше формул. Це кубик не для новачка, і тому я просто хотів в цьому відео вказати на основні моменти. Це те, що треба починати збирати цю частину кубика, а потім розставляти ребра на верхній частині, щоб була спарена 2 цих зелених елемента, а потім використовувати перевертання кубиків з положення синя, червона, біла. На цьому дякую. Пишіть в коментарях, кому було цікаво. Прошу вас підписатись. У мене там інші є кубики. Надіюсь, що наступне моє відео буде більш інформативним з точки зору подачі інформації. На цьому дякую. Всього найкращого. Прошу поставити лайк. До побачення.